21 червня 1941 року був суботній день. Після роботи люди відпочивали в парках, скверах, був слишен звуки духового оркестру. Випускники старших класів справляли випускні вечора. Здавалось би, ніякої біди не передбачалося. Але 22 червня 1941 року зранку граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления... Утра 22-го нас розбудив грохот артилерійської канонади. Нас визвали в штаб полка і об'явили, що гітлерівська Германія напала на нашу страну. Видали нам карти топографічні для ведення бойових дій. В цих картах нашої території було кілометрів на 15, а то все вперед, вплоть до границь Германії. Наші війська, наші солдати були хорошо обучені. Но у нас было очень большой недостаток вооружений. Посудите сами. Пехота наша была вооружена трехлинейной винтовкой образца 1893-30 года. А немецкая пехота была полностью вооружена автоматом.